І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. 34 дитини із села Манаїв Зборівського району, де горіла школа, навчатимуться у сусідніх селах району. Таке рішення прийняли члени комісії обласного управління освіти, повідомила начальниця цього управління Ольга Хома. Дітей возитимуть до навчальних закладів у села Гарбузів та Оліїв шкільним автобусом. В селі Манаїв побувала наша знімальна група. За моєю спиною Манаївська загальноосвітня школа 1-2 ступеня, яка горіла сьогодні вночі. У ці хвилини тут працюють пожежники та експерти-криміналісти. Батьки дітей, що навчалися в цій школі, учні та вчителі виносять з першого поверху те, що вціліло. Надія Побережна каже, її дитина мала навчатись тут у 9 класі. Помагаю виносити. Сталася така біда, і ми прийшли сюди. Син йде в перший клас. Школа згоріла, тепер він йде в сусіднє село Цвікруха. Зранку сказала, що згоріла школа. Ну, я була в шоці, що вона згоріла. Ну, казали, що це сталося в першій годині ночі. Чому так сталося, не знає ніхто. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, п'ятеро вчителів, в яких основним місцем роботи була ця школа, працюватимуть в селі Гарбузів. Вона також розповіла, де тепер навчатимуться учні цієї школи. Ми і відвідали інші навчальні заклади, де є перспектива того, що учні Манаївської школи навчатимуться у тому чи іншому навчальному закладі. Перший розглядався навчальний заклад, який минулоріч був закритий, власне, призупинена його діяльність, село Гарбузів, де була перша школа першого ступеня. Тому місцеві органи влади планують відновити діяльність даного навчального закладу, і початкова школа навчатиметься у даному приміщенні. А 6 та 9 клас на сьогоднішній час питання є відкрите. Ми чекаємо пропозиції від місцевих органів влади. Є декілька варіантів щодо довозу дітей до того чи іншого навчального закладу. Сьогодні ми відвідували Оліївську загальноосвітню школу, яка має проведені ремонти, у якої проводилося енергозбереження. Школа є теплою, комфортною, і більше ми схиляємося до варіанту довозу дітей в Оліївську загальноосвітню школу. Пожежа виникла близько 2-ї години. Згоріли частина даху, меблі та стіни 2-го поверху, шкільний інвентар, спортзал та комп'ютерний клас, повідомив заступник начальника відділу пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький. Травмованих немає. В першій годині 29 хвилин поступив виклик щодо пожежі в загальноосвітній школі села Манаїв Зборівського району. Відразу було направлено черговий караул. Оскільки пожежа охопила площею 500 квадратних метрів, було піднято резерв Зборівського району та залучено додаткові сили та засоби місцевих органів самоврядування. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Поліцейські встановлюють суму збитків і причину пожежі. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Наразі в правоохоронців є декілька версій, серед яких підпал та порушення правил пожежної безпеки. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна, передбачає позбавлення волі від 3 до 15 років. І окрім Манаївської, усі решта шкіл області, а їх 717, де діє програма нової української школи, готові до початку навчального року. Про це повідомила начальник управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома. Всього з 1 вересня у новій українській школі на Тернопільщині навчатиметься 23 881 учень, каже Ольга Хома. Далі репортаж із Тернопільської школи номер 24. Ми знаходимося у Тернопільській школі номер 24. Цього року в умовах нової української школи тут навчатимуться 326 учнів у 4 перших та 5 других класах. Це Ірина Перепелиця, вчитель першого класу. Показує, як вона облаштувала класну кімнату за вимогами нової української школи.
Щодо оформлення класу, я можу сказати, що у нашому класі є кілька осередків. Ось один із осередків – це математичний, в якому дітки можуть засвоювати одиниці вимірювання, також вивчати і запам'ятовувати фігури, ось вони так зображені кольорово, красиво. Також один із осередків – це є мовний осередок, можемо бачити частини мови. Один із осередків – це, звичайно, осередок для відпочинку діток. Він включає в себе ось такий чудовий інтерактивний коврик, на якому діти можуть гратися, на якому діти можуть відпочивати, розвиватися. Також на цьому інтерактивному коврику у нас відбуваються ранкові зустрічі, як один із елементів нової української школи. Ось за допомогою таких цікавих фішок. Кожного ранку дитина підходить і піднімає таку квіточку. Я хочу дізнатися про, або у мене такий настрій, або привітайся з друзями за допомогою долоньки. І ось ми можемо, сидячи на цьому коврику, здійснити такі чудові привітання. Кожна дитина у нашому класі і у системі НУШ має портфоліо. Портфоліо – це представлення учня, це його здобутки, що він вміє, що він знає, чим цікавиться дитина. Ось, наприклад, портфоліо має кілька таких розділів. Моя сім'я, мої роботи творчі. Також є розділ ось моя творчість, тут є ліплення і малювання, і аплікація. 36 учнів 2-го І класу навчатиме Ольга Олійник. Кожна дитинка нової української школи має елементи Lego Duplo і Lego System. Ось ми маємо Lego Duplo, це є набір із 6 цеглинок. Ось такі цеглинки має на кожну дитинку, маємо такий комплект. Також діти використовують ці Lego Duplo на різних предметах, і на українській мові, і на математиці. Ось кожна дитинка має такий контейнер, містимо бокси, в яких вміщуються абсолютно всі матеріали, які потрібні діткам для роботи. Ми маємо і альбоми, маємо фарби, пластилін, шнурівочки. Навіть також ми використовуємо і макарони, і різні крупи. Маємо класні помічники. Відповідно, вже з юного віку намагаємось дітей привчати до якоїсь відповідальності за якусь ділянку роботи. Маємо і медичний патруль, десь допомагають дітки, якщо виникають такі ситуації, десь дитинку провести медпункт. Маємо помічник вчителя, десь потрібно якісь матеріали роздати. У школі є 11 груп продовженого дня. Цього року планують відкрити ще одну. Під час роботи групи продовженого дня діти велику кількість часу повинні проводити на вулиці. Це є від 1,5 години і більше. Ми працюємо за тематичними тижнями. Ми продовжуємо ту саму тему, яку вчителі розвивають під час уроку, а ми її проводимо на групі продовженого дня. В нас вона більше несе такий дослідницький характер. От, наприклад, коли в нас є тема «Чому падає дощик?», вчителі не можуть вийти на вулицю, тому що в них є урок. А ми можемо вийти з дітьми на вулицю і дослідити, чому падає дощ, як рухаються хмари. Директор школи Ігор Каразія каже, у цьому навчальному закладі за програмою нової української школи діти навчатимуться 2-й рік. Закуплені абсолютно всі нові парти. Це порядка 200 тисяч. Дидактичні матеріали закуплені. Це біля 62 тисяч. Також ще чекаємо. Це вже піде з міського бюджету. Чекаємо ще техніку, тобто комп'ютери, можливо, ноутбуки. Та нова українська школа діє, напевно, що в цілій початковій школі, тому що вчителі не стояли на місці, вони працювали, і відповідно то, що зараз десь там пропонується оце з нової української школи, ми вже давно робимо і в 3-х класах, і в 4-х, і далі будемо продовжувати робити. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На облаштування нової української школи на Тернопільщині цього року виділили субвенцію 34 мільйони гривень, каже Ольга Хома. Нова українська школа – це частина освітньої реформи, за умовами якої школярі мають навчатися через діяльність. У 2017-2018 роках, навчальних роках 100 шкіл тестували новий стандарт. У 2018 році за програмою нової української школи навчалися учні 1-х класів, а з 1 вересня 2019 року навчатимуться учні 1-х та 2-х класів. В
Вчора о 18:40 на території міського кладовища на вулиці Миколинецька у Тернополі загорілося стихійне сміттєзвалище. Вогонь охопив площу 0,5 гектара. Рятувальники вогонь загасили, травмованих не було. Причину пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення Богдан Місюк. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.